глядачі Полтави, 22 серпня, 8:30 ранку. Ви дивитеся полтавські телевізійні новини. За минулу добу на Полтавщині сталося 16 пожеж, із них 9 на відкритій території. На фото ви бачите, як горіла суха трава у Глобинському районі на площі 4,5 гектари. Такі ж пожежі сталися у Кременчуцькому, Полтавському, Диканському та Кобиляцькому районах. Про це повідомила речниця рятувальної служби Полтавщини Світлана Рибалко. У Глобинському районі поблизу села Федорівка пожежа ліквідована одним відділенням рятувального підрозділу. Дві одиниці техніки працювали. В Чернові пожежі горіла господарча будівля, село Мелехи, по вулиці Центральній, знищено шиферна покрівля, дерев'яне перекриття на площі 40 метрів квадратні. Також згоріло 4,5 тонни стіна. У липні 2018 року уряд України виплатив на 29% субсидій менше, ніж в аналогічний період 2017-го. Про це свідчать дані Держстату. У Держслужбі статистики розповіли, що в липні 2018 року середній розмір субсидій, наданої одному домогосподарству, склав 103 гривні 90 копійок, що на майже 29% менше порівняно із аналогічним періодом попереднього року. До четвертої річниці Іловайської трагедії в Україні зняли зворушливий ролик про матір, яка продовжує писати зниклому сину листи. Режисер Марія Старожицька у своїй міністрічці показує Галину Пугачову, що досі сподівається на диво. Її материнське серце вірить, що 22-річний син Павло, який пропав безвісти 4 роки тому під час виходу із Іловайська, живий. Троє суток в ожиданні і невідані. Я одразу і позвонила. Телефон взяв стан. У меня все перевернулось внутри, но самые дурные мысли я от себя отгоняла. Стан рассказал, как вы поменялись телефонами, как выходили из окружения, как в селе Бурное тебя потеряли. Тоді у 2014-му з 7 по 31 серпня під Іловайськом полягло 368 українських бійців. 18 вважаються зниклими безвісти. Безпечне місто. У Полтаві встановили близько 110 камер відеонагляду. Їх встановлюють на зупинках біля ринків, туристичних об'єктів та приміщень органів місцевого самоврядування. Загалом до кінця року мають встановити понад 300 камер. Із них одна третя матиме функцію розпізнавання облич, решта – розпізнавання державних номерів. На встановлення камер із міського бюджету витратять 24 мільйони гривень. На 18 пляжах Полтавщини не рекомендують купатися. Такі дані опублікував Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Ось на цьому фото не пройшли перевірку на мікробне забруднення річки Дніпро, Сухий Омельник та Сула. Лактопозитивну кишкову паличку виявили у водоймах міст Горішні Плавні, Кременчук, Глобиного, Полтави та Котелевського району. Про це повідомив головний санітарний лікар області Валентин Шаповал. За результатами лабораторних досліджень, більше 150 пляжів в Україні мають понаднормативне мікробне забруднення. Сесійну залу Полтавської обласної ради реконструюватимуть. На сайті держзакупівель «Прозоро» з'явилося відповідне рішення. Кошторис – понад 37,5 мільйонів гривень. На відео ви бачите ескіз майбутнього вигляду зали. Вперше вартість ремонту приміщення оголосили у лютому цього року. Тоді сума була 6 мільйонів гривень. Це не остаточний кошторис, пояснив голова облради. Нині понад 25 мільйонів гривень вартість капітального ремонту зали та вбиралень. Цифра, звісно, велика, але морально застаріли ті ноутбуки, і ви бачили, скільки збоїв в роботі системи, ми хочемо цього уникнути. До речі, система теж входить голосування в цю суму. Так як ми реалізуємо певні проекти, електронний документообіг, смарт-регіон, все інше те, що стосується інновацій, то фактично заміна робочого місця і переобладнання його, і заміна системи голосування – це просто вимога часу. На обладнання робочих місць депутатів витратять 12 мільйонів гривень. На Полтавщині триває другий день національного сорочинського ярмарку. Сюди приїхало більше тисячі підприємців. Усі охочі можуть долучитися та прикрасити цю двометрову хлібну мапу України. Вона зроблена із виробів борошна. Кожен
обласний центр, представлений гербом. Її виготовляли протягом 9 діб. Поряд із нею, з картою, також зроблений девіз цьогорічного ярмарку. 20 років із Україною. У подальшому цей хлібний витвір передадуть до одного із музеїв України. Ми виконали всі області, ми показали їхні територіальні кордони, ми показали, де яка з них знаходиться. А от там, от рядом, у нас є наші приміщення для майстер-класів, наші пічки, тістомісільні машини, наші майстри. Кожен може підійти з різної області гість і виконати, наприклад, якусь прикрасу. Наші майстри допоможуть, підскажуть, навчать і доповнити дану мапу своїм виробом. Цією інформацією завершую останній на сьогодні випуск полтавських телевізійних новин в рамках «Ранку на Алтаві». Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, на сторінках у соцмережах та у денному випуску. Зустрінемося, бажаємо вам гарного настрою!